Розширити свої знання у східному єдиноборстві. Сьогодні таку можливість мали всі клуби Айкідо Айкікай області. Зі столиці до Миколаєва завітав сенсей Ігор Шмигін. Вже 15-й рік поспіль, за доброю традицією, два рази на рік до Миколаєва з навчально-методичним семінаром приїздить Ігор Шмигін. Чоловік займається айкідо, айкікай понад 40 років і єдиний в Україні має 6-й дан. День тренування – питань-відповідей. Інструктора задають питання, які виникли у них на протязі півгода-года між такими семінарами. Я стараюся відповідати. Для мене? Ну, прежде всего, это встреча со своими друзьями и учениками и возможность поделиться с ними своей техникой. Семінар об'єднує всі вікові категорії, а це понад 50 спортсменів віком від 4 до 60 років. Це не драка, ми просто захищаємося. Там, ну, цікаві прийоми, от я і захотів пойти. Як звичайна тренування, тільки дощ і переміни є. Часа 4 йде. Перед не меншими учасниками семінару, окрім набутих нових знань, відкриваються й інші можливості. На правах президента Асоціації айкідо України він осматриває учнів. Він їздить не тільки в Миколаїв, він їздить по всім обласним центрам України. І, так сказати, з ревізії осматриває молоде покоління. Наступний візит Ігоря Шмигіна до Миколаєва відбудеться вже восени. Спортсмен обіцяє, що привезе багато цікавих технік. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.